Нещодавно у випуску новин ми розповідали про звільнення з посади директорки Виноградівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3 імені Жігмунда Парені через перевищення службових обов'язків та нераціональне використання бюджетних коштів. Одразу, як тільки про це стало відомо широкому загалу, почали випливати нові факти щодо протизаконних діянь колишньої керівниці. Зокрема, шантаж та моральний тиск на працівників, звільнення їх з роботи без об'єктивних причин та постійне зверхнє ставлення до колективу. Її уволили правильно, тому що вона маніпулює людьми, вона їх підставляє під себе. Вона не йде на компроміс людям так, як, щоб люди чувствували себе комфортно. Люди чувствують себе загнаними. Жінка розповідає, у школі працювала лаборанткою майже 10 років. Завжди сумлінно виконувала свою роботу. Жодних догань за весь час роботи не мала. Звільнили її без пояснень та ще й з погрозами. Уволила мене примусово, не то, що я хотіла. Я пішла, написала заяву на звільнення. То все було примусово, під натиском, що мене звільнить тоді, якщо я не напишу сама заяву, вона мене звільнить по статті, хоч статті не було взагалі з моєї сторони ніякої. Уволила мене за те, що причина звільнення. Я взяла кредит, а взяла номер телефона нашої секретарки. Мар'яна. Як я взяла номер телефона, вона мені стала угрожати, що вона мене в суд дасть. По такому типу, що я не мала права давати номер телефона. Хоча в банку требували з роботи місця праці, де ти робиш будь-який номер телефона. Через зловживання службовими обов'язками колишньої директорки постраждала і дитина пані Оксани. Дівчинці доводилося терпіти постійний тиск в стінах навчального закладу та несправедливе ставлення вчителів. У мене мала там ходить у школу угорську. Я знаю помалі, що кожен раз, коли йде натиск директорки на вчителя, ця дитина не дістане чи там диплом, або навіть не диплом, а ту оцінку, яку вона заслужила, що йде само зниження тої оцінки. Розумієте, що якщо та дитина не полюбилася, допустимо, або десь та мамочка перейшла директорці дорогу, щось не зійшлися у кабінеті, не зговорилися, або ще щось тому подобне, то може бути на 100%, що оцінка буде занижена. Пані Марія – ще одна жертва незаконних дій горе-директорки. Жінка розповідає, вона також була звільнена з роботи незаконно. Пішла на лікарняний, а повернутися не змогла. І я вийшла пак на роботу, а вона мені попросила мене, або я написала під тиском, або я написала заяву на звільнення. Ну, і так, як я кажу, по якій причині, вона каже, що і таких працівників, котрі ходять на лікарняний, ну, а тут грип, то і карантин. І у мене температура була, я прийшла на роботу, була з температурою, кажу, Нікіте, у мене температура. І вона каже, пишіть заяву на звільнення і все. Згадують жінки і сльози та постійні нервові зриви працівників через зухвале ставлення до них колишньої директорки. За словами жінок, таких, як вони, десятки, але більшість говорити й досі бояться. Ну, я знаю те, що люди запугані. Я знаю сама з себе, я 9 років проробила. І, я знаю, як вона знає запугувати людей, я знаю, як вона знає маніпулювати людьми і наставляти їх на те, що типу, їй треба, а не те, що людям треба. Багато разів було, що з її кабінету виходили як і вчителі, так і техпрацівники, так і кухарі, які просто ридаючи виходили вниз з кабінету під угрозами всякими, ось такими, ось уволю тебе за таку, по статті, або уволю тебе сяк, або так. Багато кілько я йшла та чула, жалілися, були такі розговори, приходили туди на роботу там, та кажуть, ви тут працюєте, сяк, говорили, що ой, ми тут працювали, а нас незаконно звільнили. Багато таких людей було. Та вона, ну, була така теж тут з города жінка, та каже, ви на моєму місці працюєте. Ну, так я не прийшла робити, бо кай мене незаконно звільнили. Розповіли жінки й про злочинні дії їхньої керівниці. Зокрема, кілька років поспіль фінансово-господарською роботою у школі займався її чоловік. У той час офіційно цю посаду займала зовсім інша людина, якої у стінах освітнього закладу ніхто ніколи не бачив. Було багато разів, що в нас були збори, скликали нас. Скликав нас Федір Федірович по дзвонку. Дзвонив у дзвоник, який дітям дзвонить, і ми спускалися на кухню або ще там директорську. Просто-напросто просив нас, що треба все треба зробити, то треба зробити, сяк треба зробити, так треба зробити. Так же само ж. Я не розумію, як може постороння людина знаходитися у школі, давати розпорядження нам, якщо ми
Він ніхто. Він взагалі ніякого права не має заходити навіть на кухню і розпоряджатися тим усім. Я пішла просити білизну, ногу, там-то-то, а він, її чоловік тут Фері, Фері бачимо на нього казали, а він каже, що грошей нема, коштів нема, ідіть та купуйте за свої то-то. Ну, така рука мені все буде вертати, кіт купувати за свої рахунки. Враховуючи напружену ситуацію, яка склалася у колективі через протиправні дії колишньої директорки, перед новим керівником стоятиме важливе завдання – відновити довіру до керівництва та здорову атмосферу під час робочого процесу.